Суддя Миколаївського апеляційного суду взяв самовідвід у справі одеського патрульного поліцейського Михайла Кривокоритова. Протягом поточного дня на маршрутах нових автобусів комунального підприємства «Миколаївпастранс» проводитимуть підрахунок пасажиропотоку. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв, в студії працює Вікторія Андрушків. Суддя Миколаївського апеляційного суду взяв самовідвід у справі одеського патрульного поліцейського Михайла Кривокоритова. Головуючий суддя Микола Міняйло брав участь у розгляді справи у першій інстанції. Відповідно до закону, він не може бути у складі суддівської колегії при розгляді апеляційної скарги. Засідання було анонсовано на 10:30. Розпочали о 10:40. На цей час в залі відсутні представники захисту. Головуючий суддя Микола Міняйло повідомив про самовідвід. Суд відправився до нарадчої кімнати. За 5 хвилин оголосили рішення. Керуючи статтю 75-81 406 КПК «Україна», апеляційний суд постановив заявлений суддею Миколаївського апеляційного суду Міняйло самовідвід відбувся у розгляді апеляційної скарги захисників Степаняна Петунця в інтересах підозрюваного Кривокоритова на ухвалу слідчого судді Заволжського районного суду міста Миколаєва від 10 жовтня 2019 року задовольнити. Матеріали кримінального провадження передати на повторний розподіл для визначення колегії суддів. Ухвала набирає законні сили з моменту її проголошення і оскаржена в касаційному порядку не підлягає. Прокурор Одеської прокуратури Владислав Гаркушин від коментарів відмовився. Адвокат підозрюваного Робен Степанян говорить про те, що запізнюється на засідання, попередили суддівську колегію завчасно. О 10:45 були в суді, втім засідання вже розпочали. Те, що відбулося сьогодні, суддя взяв самовідвід без участі захисту і тих представників, які спеціально приїхали із нами для представлення інтересів Михайла та підтримки його у рамках судового засідання. Це грубе порушення процесуального кодексу. Ми лише зі слів всіх вас знаємо про самовідвід судді через те, що брав участь наче у ухвалі визначень якихось, можливо, слідчих дій. Підозрюваному Михайлу Кривокоритову обрано запобіжний захід – тримання під вартою у миколаївському СІЗО на 60 діб з правом внесення застави у розмірі 414 тисяч гривень. Обрали суму застави патрульному поліцейському 400 тисяч гривень, у якого річна зарплата складає 138 тисяч гривень, про що ми надали довідку в суді першої інстанції. Семимісячна дитина у його дружини. Дружина знаходиться у декретній відпустці. Саме сьогодні ми надавали медичні дані про те, що важкохвора мати, батько-інвалід третьої групи. Саме сьогодні відбувається важка онкологічна операція. Родина просто не в змозі і дитину семимісячну годувати і платити за операцію. І Михайло знаходиться у слідчому ізоляторі. Дружина підозрюваного Вікторія Кривокоритова говорить, про рішення мали повідомити сторону захисту, адже їхати довелось з Одеси. В ділі ряд нарушень. В справі низка порушень, але нас ніхто не хотів слухати. В суді по обранню запобіжного заходу суддя просто сидів і дивився в телефон. Не знаю, чи листа він стрічку Інстаграму, Фейсбуку, уявлення не маю. Але коли виступали адвокати, він просто сидів в телефоні. Сьогодні я їхала до суду, залишивши дитину на друзів. Розраховувала на те, що я прийду сьогодні додому з чоловіком, якого я не вважаю винним. Але вкотре я переконалась, що на сторону захисту і на мене чиниться тиск. На засідання приїхав голова профспілки співробітників поліції Одещини Володимир Варенічев. Чоловік говорить, організація готова поручитись за підозрюваного, якщо його відпустять додому. Чому поручитися? По-перше, я не буду вдаватися у розслідування. Провину його визначить суд, якщо він винен. У нього малолітня дитина, молода дружина, яка знаходиться у декреті. Допомогти їй нема кому. Ми гарантуємо, наша організація гарантує, що він у період розслідування буде постійно з'являтися на першу вимогу. Ми гарантуємо, що він не буде ні на кого впливати. Нагадаємо, під час патрулювання залізничного вокзалу у місті Одеса 1 червня 2019-го поліцейські затримали двох людей через підозру у крадіжці золотого ланцюжка. Правоохоронців Державне бюро розслідувань підозрює у фізичному насиллі над людьми, аби отримати покази. Підозру поліцейським вручили 7 жовтня. У разі доведення вини їм загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Валентина Гурова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Сьогодні протягом дня на маршрутах нових автобусів комунального підприємства «Миколаївпастранс» 51, 91 та 81 проводитимуть підрахунок пасажиропотоку. З урахуванням отриманих даних співробітники підприємства виведуть коефіцієнт та розрахують компенсацію «Миколаївпастрансу». Про це повідомила прес-служба на сторінці підприємства. Нагадаємо, 25 вересня під час засідання транспортної комісії директор «Миколаївпастрансу» Олексій Ушаков сказав, що собівартість проїзду у нових автобусах становить 23 гривні за пасажира. В цю суму входить зарплатня водіїв, вартість палива, розрахунки постачальника на лізингові платежі. Подробиці щодо підрахунку пасажиропотоку дивіться у наступних випусках новин. А зараз я передаю слово до студії «Нового дня». Ми з вами зустрінемось у цій студії о 8:30.